Вітаю! Це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. Зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож, далі про таке. Обласний департамент охорони здоров'я витратив мільйони на генератори, які зараз просто припадають пилом на складі. Оборонне підприємство на Рівненщині хочуть продати. Під час чергової сесії Рівнеради зміни до бюджету вносили із сварками та скандалами. Так, поспішали витратити майже 3 мільйони гривень, що купили генератори, які зараз просто припадають пилом. Наприкінці минулого року обласний департамент охорони здоров'я купив 30 генераторів. Кожен за понад 90 тисяч гривень. Постачальник привіз їх на Рівненщину під Новий рік. З того часу вони просто лежать на складі. Заради об'єктивності треба сказати, що ми проаналізували вартість цих генераторів. Особливих переплат на момент їх придбання не було. У кінці грудня такі генератори орієнтовно так і коштували. Але за 2 місяці їхня вартість впала майже на 30%. Та от чи варто було поспішати купувати генератори в пік продажів, якщо потім вони просто лежать на складі? Ну і родзинкою ситуації є те, що обласний департамент охорони здоров'я на ці генератори витратив кошти, які, як вони стверджують, зекономили на виконанні обласних програм. Виходить, що цих майже 3 мільйони гривень витратили без особливої потреби. У той час, як Рада оборони Рівненщини змусила територіальні громади виділити з власних бюджетів для обласного спеціальні субвенції. Тобто керівництво ОВА змушувало територіальні громади фінансувати обласні програми з оборони і в той самий час власні обласні кошти витрачали на генератори, які просто лежать. Чому ж їх було потрібно купити саме під кінець року і для чого був такий поспіх, якщо генератори припадають пилом на складі? Усі деталі цієї закупівлі розкаже Вадим Мороз. Наприкінці минулого року обласний департамент цивільного захисту та охорони здоров'я купив 30 генераторів. Згідно підписаної угоди, вартість одного становить близько 92 тисяч гривень. За усі разом взяті з обласного бюджету заплатили 2 мільйони 748 тисяч гривень. Запитуємо, чи не задорого? Я не можу це прокоментувати, тому що це була не пряма закупівля, це була тендерні закупівлі на майданчику Прозоро, і інших дешевших пропозицій нам не надходило. Як пояснив директор департаменту, чекати на дешевші пропозиції не було часу, адже договір уклали 27 грудня 2022 року, а генератори мали бути до передноворічної ночі. Поспішали, адже були не використані на кінець року гроші. Цифру у 30 генераторів вирахували спонтанно, адже саме настільки одиниць техніки і вистачило зекономлених коштів. Ми проводимо моніторинг цін відповідно до тих цін, які були на ринку. Ми прорахували таку потребу. І ми могли купити більше, враховуючи те, що зекономили кошти. У нас були різні програми. З тих програм ми побачили, що на кінець року можна використати на ті більш нагальні потреби, які потребує зараз область. Постачальником ось таких генераторів став підприємець із Чернівецької області Поповиченко Максим Володимирович. Весь товар уже доставлено. Чоловік у телефонній розмові розповів, що купував генератори за 90 тисяч, додав націнку і продав дорожче. Тоді це була прийнятна ціна, адже попит був великим, а купити було ніде. Додає, якби таку ж закупівлю департамент провів зараз, то зекономити можна було більше 30%. Подібний генератор наразі вартує від 51 до 76 тисяч гривень. Ми займаємося генераторами під замовлення, коли це багато генераторів, тому якби на той час це була така ціна, але це український генератор, ну він офіційно ввезений. Наразі ціна впала десь на 30%. Думаю, що якщо там був на 2 мільйони договір, то там мільйон заробили. Ну не було там, ну було там заробітка 10%. Ну я теж заплатив за цього податки, вони є люди, я приймав участь, втратив. Я вам кажу відверто. Наразі усі 30 генераторів, які поспішно купували за піковими цінами, зберігаються на складі. Поки що їх використовувати не будуть. Ба більше, аби при потребі таки взяти куплений генератор, має бути рішення відповідної комісії. Вони є в матеріальному резерві для ліквідації надзвичайних ситуацій. Тобто це наш оперативний резерв, що в разі виникнення такої ситуації, яка буде
необхідна для вирішення критичних проблем, і ми готові поставляти їх в будь-яку точку нашої області, і не тільки для медичних закладів. Для цього буде рішення комісії з техніко-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Нам буде таке розпорядження, і ми відповідно до цього розпорядження будемо поставляти ці генератори. Гроші на генератори використали із обласного бюджету наприкінці минулого року. Їх директор департаменту назвав зекономленими, а уже на початку 2023 року Рівненська ОВА почала формувати оборонний бюджет області. Принцип максимально простий. Мають скинутися 52 громади. Це у підсумку й зробили. Сума, використана департаментом на генератори, що лежать на складі, трохи більша за ті кошти, які безповоротно віддала, приміром, громада Зострога. Вадим Мороз, Денис Коломис, Олег Шаламай, телеканал ITV. Оборонне підприємство пустили з молотка. Цього тижня стало відомо, що Державний фонд державної власності в нашій області підготував на продаж більше 30 об'єктів. Серед них і Рівненський авторемзавод. Підприємство, яке перебуває на балансі Міністерства оборони і спеціалізується на ремонті військової та цивільної техніки. Продають його через борги, адже вже тривалий час воно не отримує державних замовлень. Це на 9-му році війни та на 2-му році широкомасштабного вторгнення. Коли техніка виходить з ладу сотнями, і ми увесь час просимо в наших міжнародних партнерів більше таких подарунків. Чому ж так відбувається, що оборонне підприємство під час війни банкрутіє через те, що держава не дає замовлень? Усе тому, що такі підприємства є практично в кожній області. А відтак, від того, наскільки ефективно керівництво регіону буде пробивати державні замовлення для власної області, і залежить, чи будуть функціонувати такі підприємства. Очевидно, продаж Рівненського авторемзаводу стане діагнозом ефективності нашому керівництву. При цьому варто відмітити, що продати його хочуть фактично за безцінь. Держава отримає трошки більше, аніж півмільйона гривень. Як же пояснюють рішення про продаж оборонного підприємства під час війни, та чи можна це підприємство оживити, в сюжеті наших журналістів? Менш ніж за місяць один з об'єктів військово-промислового комплексу області піде з молотка. Мова про Рівненський авторемонтний завод. У обласній військовій адміністрації повідомили, що його планують продати у рамках малої приватизації. Причиною такого рішення називають величезні борги. Вже декілька років можливості авторемзаводу практично не використовуються, а кредиторська заборгованість становить більше 40 мільйонів гривень. Тому Рівненська ОВА і колектив підприємства зацікавлені у прозорій приватизації. Впевнені, що при залученні інвестицій майно буде корисним для громади. Закликаю інвесторів брати участь в аукціоні та продовжувати боротьбу на економічному фронті. Основний напрям діяльності підприємства – виготовлення, ремонт та модернізація автомобільної техніки в переважній більшості військового призначення. І хоч в Україні вже 9-й рік поспіль триває війна і 2-й рік, як відбувається повномасштабне російське вторгнення, Рівненський авторемзавод не отримує замовлень і продовжує накопичувати борги. Підприємство 13 років фактично не працює. Там враховується якийсь певний контингент працівників, які вже далеко за пенсійний вік, ну, звичайний. І отримували заробітну плату, майно описувалось виконавчою службою, погашалися заборгованості в заробітній платі, але, на жаль, воно ніяк не працювало. Ну, тому і було прийнято таке рішення його приватизувати. За словами очільника підприємства, упродовж останніх років до них не надходило жодного держзамовлення. З приводу державних замовлень, так, щоб ми говорили про якісь певні мобілізаційні завдання, то їх не було вже більше 10 років. З приводу прямих договорів між замовниками, так, вони були до нового року, до останніх договорів, якщо не помиляюсь, були підписані в грудні місяці 2022 року. Все ж таки надходження були на підприємстві, але не в тих об'ємах, що хотілося б. Разом з тим, навіть попри відсутність замовлень, підприємство і зараз може працювати, зокрема, збережений енергомеханічний цех. Там є чимало обладнання, яке можна використовувати для ремонту вазів та зілів, які все ще стоять на озброєнні у нашого війська. За словами працівників цеху, наявні станки та верстати досі функціонують. Відтак, за наявності замовлень їх можна буде використовувати. Все обладнання, як ви тут бачите, все працююче. Ми займаємося ремонтом всього обладнання, яке знаходиться в нашому підпорядкуванні. Взагалі в нас на сьогоднішній день дето порядка около 100 одиниць обладнання. Дай Боже, щоб було більше замовлень, і ми готові користуватися, то і працювати, і
все підтримувати в належному порядку. От тільки попри готовність працівників виконувати задачі, замовлень до них ніхто не спрямовує, що й призвело спершу до банкрутства, а тепер і до виставлення на аукціон. Після приватизації підприємства, згідно з умовами договору, воно має пропрацювати ще півроку. По тому долю заводу вже вирішуватиме новий приватний власник. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV. Політика повертається в Рівненську міську раду. Цього тижня відбулася чергова сесія міськради. Але і вона, так як і два попередні засідання, не обійшлася без сварок та політичних розборок. Цього разу каменем розбрату знову стали гроші, а точніше проєкт рішення про зміни до бюджету Рівного у 2023 році. На цьоготижневій сесії Рівноради мали розподілити близько 30 мільйонів гривень. І 22 мільйони з них виділити на потреби ЗСУ. Про це просив Генеральний штаб, а клопотання погодив особисто Валерій Залужний. Але для частини міських обранців ця необхідність нічого не значила. Депутати фракцій «Слуга народу» та «Батьківщина» вирішили заблокувати розгляд питання ще на етапі комісій. Представники «Слуг» не прийшли ані на засідання комісій, ані на сесію. А депутати від «Батьківщини», попри свою присутність, відмовлялися голосувати навіть за порядок денний комісії. У результаті міські обранці в більшості були вимушені голосувати питання без розгляду на комісіях. Звісно, голосів вистачило. Але головним завданням кожного депутата місцевої ради є участь у роботі постійних депутатських комісій та засіданнях сесій. Власне, для цього ми їх і обираємо. Особливо це важливо під час війни, коли потрібно ухвалювати оперативні рішення. Наприклад, Верховна Рада України від початку повномасштабного вторгнення не закриває сесій. Тобто формально вже більше року в парламенті триває засідання. Але от в Рівненській міській раді є депутати, які вважають, що працювати їм не обов'язково, бо вони – опозиція. Але ж насправді самі вони часто говорять, що в місцевій раді не може бути ані опозиції, ані влади. Адже міська рада вирішує господарські питання. Приміром, як на цій сесії, коли виділяли гроші для ЗСУ. Але виявилося, що і такі питання можна політизувати та переводити в площину влада-опозиція. Та от тільки чи має місце політика в питанні, що стосується підтримки наших військових? На позачерговому засіданні сесії Рівноради депутати мали б розглянути ряд важливих питань, зокрема, внести зміни до бюджету та виділити 22 мільйони на ударні дрони для військових. Перш ніж голосувати за це питання, його та ще ряд інших мали розглянути на депутатській комісії. Однак представники фракції «Батьківщина» вирішили свідомо заблокувати її роботу. Чекали півгодини, прийшов пан Нестерук. Ми почали голосувати за затвердження порядку денного і на цьому зупинилися. Невідома причина. Нам не було пояснено, так, нас не вистачає голосів, ми не можемо розглянути ні одного питання. А також я хочу нагадати, у нас є важливе питання, це зміни до бюджету, в якому входить розподілення коштів, а саме в сумі 22 мільйони для наших військових. Люди добрі, у нас є депутати наші, у вашій фракції є депутати, які на війні. Давайте підтримувати, не гратися в політику. Тож, оскільки перше засідання не відбулося, вирішили провести друге – у відкритому форматі і прямо у сесійній залі. І тут історія повторилася. Олександр Нестерук, як і в перший раз, утримався від затвердження порядку денного та заблокував роботу комісії. Однак, оскільки питання виділення коштів на дрони за проханням Генерального штабу і за погодженням з головнокомандувачем Валерієм Залужним потрібно було ухвалювати терміново, у залі пролунала наступна пропозиція. Сесія міської ради – це вищий орган за постійні комісії. Так. Сесія міської ради в зв'язку із саботажем проведення постійними комісіями своїх засідань може приймати рішення? Абсолютно може. Чому ми зараз робимо концерти? Чому з нас сміється весь світ? За вас? Ні, будь ласка, давайте починаємо сесію і приймаємо рішення. Дякую. Тож це питання таки винесли на розгляд сесії. І хоч у сесійній залі сьогодні не з'явилися представники фракції «Слуга народу», а фракція «Батьківщина» передбачувано не підтримала цей проєкт рішення, воно таки отримало достатню кількість голосів. Власне, ми сьогодні проголосували і рішення пішло, попри те, що дехто хоче просто-напросто, маніпулюючи своїми політичними кольорами чи ідеями, зупиняти такі питання. Тим не менше, рухаємось далі, працюємо на підтримку Збройних сил України. Окрім того, на сесію винесли і ряд інших, не менш важливих питань, які стосувалися матеріальної допомоги населенню та виділення коштів на підтримку ветеранів та внесення змін до програми «Тепле місто». Однак розглянути їх у сесійній залі не було змоги по тій же причині. Частина депутатів блокували роботу постійних комісій, зокрема і бюджетної. У нас в комісії два члени від партії «Слуга народу», які фактично останні три комісії не приходять. І
фактично комісія не приймає жодних рішень, оскільки в нас немає кворуму. Такі дії колег депутати вважають неналежним виконанням обов'язків. Робота депутата, так, його обов'язок, висловлювати свою позицію саме на постійних комісіях і в сесійній залі. Показати свою позицію, не з'явившись в залі, на мою думку, неправильно. Відтак було запропоновано напрацювати рішення, яке б допомогло вирішити цю проблему, аби депутати нарешті змогли працювати на благо громади. Щоб видали доручення, знайти юридично виважений шлях, яким чином ми можемо відновити роботу сесій міської ради, так, без, інше не без, а при саботажі комісій деякими членами нашої депутатської громади. Та чи зможуть фахівці міської ради знайти вихід із цієї ситуації, та чи подумають усі міські обранці не лише про свої політичні погляди, але й про мешканців громади, побачимо на наступному засіданні сесії Рівнаради. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк та Денис Коломис, телеканал ITV. А я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумка на телеканалі ITV Media Group, і далі ми поговоримо про таке. Єдина парковка в центрі міста роками залишається аварійною. Як у Здолбунові гідропарк планують зробити справжнім дивом. Як восьмикласниця з Рівного розчулила бійців з передової. Воюють з порушниками правил паркування. Муніципальна варта виховує, попереджає, штрафує. Особливо проблемним був і залишається центр Рівного. Адже водії паркуються там, де знаходять вільний тротуар. Пояснюють, місця, де можна залишити автомобіль, в центрі Рівного – обмаль. Єдина парковка, на якій дозволено закону припаркувати машину, знаходиться на вулиці 16 липня. Але вона в такому стані, що не кожен автовласник наважиться туди заїхати. Яма на ямі, а подекуди навіть арматура, яка стирчить з асфальту. Карманичі кажуть, готові і платити за цю парковку, аби тільки її привели до ладу. Але відремонтувати її ніяк не можуть. Чи не хочуть? У міському департаменті благоустрою кажуть, не вдається, бо вирішення цього питання спричинить значно більші проблеми для мешканців сусідніх будинків. Дуже високо знаходиться рівень ґрунтових вод, а відтак асфальтування ґрунтового покриття призведе до того, що дощі почнуть підтоплювати сусідні будинки. А от робити водовідведення в цій частині міста просто нікуди. Про жахливу, зате легальну парковку та що будуть з нею робити далі у сюжеті Дарії Солодовник. Грязюки, ходиш по грязюки, потім сідаєш в машину. Тобто, якби ти не приїхав не в місто, а в якесь забите село, а чесне слово, це виходить Рівне, має бути гарним містом. І треба старатися для цього. Для цього є влада, яка це все має робити. Зробіть чуть-чуть платної. Ця парковка знаходиться у самісінькому центрі Рівного і користується неабиякою популярністю. Адже це чи не єдине місце, де можна залишити транспорт без порушень та ще й безкоштовно. А не просять у водіїв оплату з однієї причини. Ми зробимо там платну парковку, то частина людей якась готова заплатити, а інша частина не готова. То де тоді людям, які приїхали, знову ж таки, в ті самі медичні установи, де їм розміщати свій автомобіль? Оскільки ви знаєте, що дана вулиця є дуже перевантажена автомобілями, які там припарковані, і рух там дуже є ускладнений. Якщо там він менш ускладнений для легкового транспорту, для якогось більшого транспорту, він є там значно ускладнений. Попри те, що парковка безкоштовна, стан її покриття бажає кращого. Парковка добра, супер, завжди тут зупиняюсь, коли йду там з Лату Плазу, але болото. Не знаю, що сказати, що маємо, то маємо. Ну, не дуже приємно. Ну. Це жахливо. Ну, моє взуття, воно вже далеко не чисте. Та й машина вже далеко не чисте, тому ну, це жахливо. Знаєте, я навіть готова заплатити там ті 10-5 гривень за парковку, але хай це буде нормально, хай це буде чисто. Ну, якщо це потрібно, хай всі будуть парковки оплачуємо, але вони будуть в нормальному стані. Водії готові навіть платити за стоянку, аби тільки покриття парковки покращили. Адже в дощову погоду весь бруд переноситься у салон. Проте цю ситуацію вирішити один раз і назавжди не вийде. Бо, як виявилось, вкладання асфальту на цій ділянці економічно недоцільне. До того ж, від таких дій можуть постраждати подвір'я людей, які живуть поряд. Якщо там буде тверде покриття, то вода буде сходити до найближчих будинків, які ми створимо тим самим проблему для будинків, для їхніх підвальних приміщень.
ґрунт високих підземних вод, вода сходить дуже повільно, і якщо там ми зробимо тверде покриття, то фактично ми заберемо дренажуючу можливість землі прийняти дані, ну, чи дощові, чи якщо буде сніготаяння, то сніготаяння. Дочекатися асфальтного покриття на цій парковці навряд чи вдасться. Однак у департаменті інфраструктури та благоустрою пообіцяли, вже незабаром візьмуться за цю локацію. А от чи надовго вистачить ремонту, покаже лише час. Дар'я Солодовник та Михайло Мандзюк, телеканал ІТВ. Черговий проект на роки. Цього тижня міська влада з Долбунова презентувала план розвитку місцевого гідропарку. Раніше там дрізали багаторічні тополі та почали вирізати чагарники. Зараз місце відпочинку більше схоже на город, але жителі в громади переконують, трохи часу і гідропарк кардинально зміниться. Щоправда, дочекатися, доки він стане справжнім дивом, а презентований план реалізованим, зможуть не всі. Адже його реалізацію планують завершити в кращому випадку за десятиліття. І це при тому, якщо долбунівчани обиратимуть діючого мера щонайменше двічі. Тяга до глобальних проєктів для чиновників нашої області не нова. Не настільки переконані, що залишатимуться при владі вічно, що розробляють та презентують проєкти, які виходять за межі їхньої каденції. Ну, щонайменше на рік-два. І це за умови планової реалізації. Але ж може іще щось і статися. Спорткомплекс на Макарова, реконструкція стадіону «Авангард» – усе це приклади глобальних проєктів, які ніяк не можуть реалізувати. Тепер до цього переліку має усі шанси додатися ще й новий гідропарк у Здолбунові. Тож, що входить до нових нювасюки по-здолбунівськи і чому виникають сумніви щодо їхньої реалізації у матеріалі Вадима Мороза? Ось так зараз виглядає міський гідропарк Здолбунова. Раніше тут зрізали багаторічні тополі, не так давно взялися і за чагарники. Після такого господарювання місце відпочинку більше нагадує город, діляться жителі Здолбунова, з якими ми поспілкувалися. Навіть якщо було робити реконструкцію, то поступово, а не так зразу все. Бо я впевнена, що нашій громаді не вистачить стільки грошей, щоб впорядкувати оце все, що тут відбувається. Міський голова просить не розводити паніку. Усе, що зробили, називає підготовчим етапом, який передує втіленню масштабного проєкту по реконструкції гідропарку. Сьогодні громадськості представили так званий чорновий варіант майбутніх змін або ж концепцію розвитку. Згідно неї, гідропарк розділять на 6 локацій. Зона культурно-масових заходів, спортивна, дитяча, пляжна, відпочинкова, спортивно-прогулянкова та зона парковки. Охопили усі 23 гектари території. Розробила цю пропозицію ландшафтна дизайнерка Галина Степанюк за 4 місяці. Це було не детальний план, а схема, схематичний план зонування, тобто де розмістити яку зону. Це в основному старались максимально адаптувати до того, що є, до існуючої території, тому що відповідно це затрати, ну і все тягне за собою. Тому намагалися, щоб це було концептуально в межах того, що є, ну і з покращенням, поліпшенням. Авторка проєкту додає, план наразі не детальний. Спершу депутати та громадськість мають погодити запропоноване зонування. Далі будуть деталізовані кожна з локацій. Зокрема, передбачається створення в межах гідропарку велотреку, скейт-парку, волейбольних майданчиків, футбольного мініполя та баскетбольного майданчику. Також планують навколо території гідропарку зробити велодоріжку та місце для бігу. І все це з'єднати із спорткомплексом. Тут нанесена легким контуром нанесена нова доріжка, алея, яка буде з'єднувати існуюче планування з майбутнім. Роботу розпочнуть уже цьогоріч, але міський голова запевняє, аби все втілити, потрібно до 7 років часу і десятки мільйонів гривень. Додає, зміни до запропонованого проєкту прийматимуть протягом 2 тижнів. Далі концепцію розвитку мають затвердити депутати. Лише опісля це буде робочим проєктом. Кожну зону почнуть опрацьовувати детально. Відомо, за що візьмуться в першу чергу. На сьогоднішній день проводяться чорнові роботи. Відповідно, після цього в обговоренні на сьогодні ми проговорили, які породи дерев висаджувати, буде точно висадка дерев і також засівання трави.
Основне, щоб вирівняти площу, вона була рівна. І далі будемо підготовлювати ділянку для того, щоб зробити пляжний зону волейболу і під футбольну, і баскетбольну. Міський голова додає, за кошти громади такий проєкт не потягнути. Каже, коли матимуть затверджену концепцію, розпочнуть стукати у всі можливі двері. Планують залучити гроші міста, меценатів, грантодавців, а також державне фінансування. Це не зробиться за один рік. Це буде розтягнуто на роки, але з кожним роком ми будемо приділяти ті чи інші локації, як фінансування, так і увагу до цього всього. Місцевого музику Володимира Петровича знає чимало жителів Здолбунова. Просимо його заграти мелодію, яку навіює гідропарк у тому вигляді, що є зараз. Чоловік сподівається, що йому ще доведеться зіграти для містян у принаймні не гіршому гідропарку за той, що був раніше. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV. Розчулила бійців, що нині перебувають на передовій. Восьмикласниця з Рівного виготовила особливу листівку для наших захисників до Дня Святого Валентина, яка ледь не довела їх до сліз. Чим вразив бійців виріб школярки та як вони вирішили їй віддячити у матеріалі Софії Капінос. Випадковості в житті не буває, і ми віримо, що це не випадковість. Вийшла дуже гарна історія. Віка Новак, учениця 9-го ліцею, якщо я не помиляюсь, 8-й клас, передала нам подарунок, сердечко, яке воно нас дуже вразило. Розчулило ледь не до сліз. До Дня Святого Валентина у одному з рівненських закладів освіти організували акцію «День синьо-жовтих сердець». Школярі виготовляли листівки для військових, аби віддячити їм за неоцінений внесок у мирне майбутнє. За словами волонтерів, вони регулярно передають малюнки та інші вироби дітей, аби також підтримати бойовий дух наших захисників. Так, одна з учениць Рівного своєю листівкою розчулила бійців 3-ї окремої штурмової бригади, що нині перебувають на передовій. Якось мені пізно ввечері пишуть, знайди нам цю дитину, показують мені листівку, там якесь орігамі всередині, там якісь 5 гривень було, ще в сердечку тому зліплено. Знайди нам цю дитину, бо нам завтра на вихід, а ми от заснути не можемо, вона нас дуже розчулила. Говорю, добре, знайду, ми хочемо їй щось придбати. Говорю, да, у вас там свої задачі, я придбаю іграшку, від вас передам. Вони говорять, ні, так не чесно. І весь звод, 8 людей скидають мені, значить, на карточку кошти. Тож, аби віддячити школярці за емоції, які їм вдалося отримати, військові 3-ї окремої штурмової бригади вирішили підготувати для неї подарунок на згадку. Учениця 8-го класу Вікторія Новак каже, і не очікувала, що зуміє так здивувати наших бійців. Я не очікувала нічого в подарунок, я нічого не очікувала, навіть не знала, чи звернуть увагу на мою валентинку. От прийшли з цим ведмедиком, я була в шоці трохи, навіть не трохи, це в повному шоці. Якось всі донатять, я вирішила теж якось допомогти військовим, навіть маленької суми, але якось допомогти. Вікторія Новак додає, в наш час допомагати військовим – основне завдання кожного свідомого українця. Вони своїм, як так сказати, своїм життям ризикують, щоб захистити нас, менше покоління нас, ну, всіх захистити. І якось їм вже треба допомагати, хоч і матеріально. Можна донатити їм на дрони і так далі. А можна навіть оці малюнки їм теж як психологічна підтримка. Вони бачать і радіють, деякі навіть розчулюються. Емоції, які дарують діти своїми теплими обіймами, малюнками, виробами чи просто словами, завжди нагадують нашим військовим, що нам таке є за що боротись, але й водночас чітко дають зрозуміти, що нас не здолати. І ми все зробимо для нашої перемоги. Дякуємо за ваші молитви, дякуємо за ваші сердечки, дякуємо за ваші малюнки, побажання. Передаємо вам привіт і хай вас Бог оберігає. Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ITV. Це були всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.